Продовжуємо дівочі посиденьки. І до нас сьогодні завітала Галина Щерба, ведуча рубрики «Планета ЗОО», а також завідувач відділу ранкового мовлення. Вітаємо вас, Галиночко. Доброго ранку, Інна. Доброго ранку, шановні глядачі. Вітаємо вас. Я думаю, що вашого домашнього улюбленця знають усі наші телеглядачі. Це наша улюбленця нашого нового дня. Джесічка, тобі також привіт. Привіт, наша дорогенька, гарнюнічка. Дай лапку. Молодець, красунечка. Літній відпочинок – це дійсно те, чого чекають абсолютно усі. І ось для вас, я думаю, зараз постало питання, як у відпустку їхати відпочивати, якщо вдома залишається ось така красунечка, брати її з собою чи що взагалі робити? Джесі також чекає не менш, ніж ми цієї відпустки, тому що вона знає, що будемо вдома, будемо приділяти їй увагу, будемо багато гуляти, багато мандрувати. Вона це обожнює і не просто, я думаю, що вона мріє про це цілий рік, як і ми. А ось мандрувати, наскільки це комфортно, наскільки зручно, як вам і вашій тваринці мандрувати у далекі подорожі? Ну, я хочу відразу сказати, що про те, як мандрувати громадським транспортом, я не буду говорити, бо це окрема тема для цілої передачі. Треба зібрати невеличкий пакет довідок, за кордон ще більше, але все посильно, і про це просто треба попіклуватися завчасно, поцікавитись, попіклуватися і підготуватися, і не буде ніяких проблем. А от ми мандруємо або пішки, або власним транспортом. Джесі змалечку привчена, вона, коли ми її ще забирали, вона зразу, я її взяла на руки в машині, і вона відразу заснула в мене на руках і чудово мандрує. Не закачується, слава Богу, і любить на дальній відстані, багато годин можемо їхати, тільки треба санітарну зупинку зробити. А ось що ви порадите? Навчати з самого маличку тваринку до поїздок? Тут є обов'язково, є декілька правил. По-перше, тварину перед далекою дорогою годувати не варто. Принаймні, звичайну порцію давати не варто, бо вона може закачатися перед самою дорогою. Це як з маленькою дитиною? Абсолютно вірно. Це як маленька дитина. От те, що ви піклуєтесь таким чином, як про дитину, таким чином треба піклуватися і про домашнього улюбленця. В машині треба подумати про те, як її перевозити. Якщо це киця, у мене киця некомфортно почувалася в поїздці, ми її перевозили у спеціальній переносці, у спеціальному контейнері. Маленьких песиків також, я знаю, перевозять. Великих собак їх у багажнику у спеціальних клітках перевозять, щоб навіть якщо щось тварину злякає під час дороги, ну буває, це дорога, це життєві, може там якась ситуація непередбачувана бути, щоб собака не втекла нікуди, ні собі шкоди не нанесла, ні іншим. Є цікава картина, дуже багато в інтернеті гуляє фотографії, коли отак собака з великими вухами висовується з машини, вуха тріпочуться, класна картинка. Всім подобається, всім подобається. Фото. Кумедні фото, але крім песика, крім цього нещасного песика, який може насквозити собі вуха, може під час шляху вистрибнути у вікно і створити, або втекти кудись вдалечінь і не знайдеш його, загубитися, або створити на дорозі під час дорожньої транспортного Слизову руху. Слизову очей також можна подразнити, тому що це і пилюка, і вітер. Звичайно, тобто стежте, ви ж не висовуєте голову під час дороги у вікно, і собаці цього робити не варто, нікому цього робити не варто. Ну і дотримуйтесь температурного режиму, щоб ваш песик не перегрівся. Наша красунька, вона легше переносить, наприклад, холоди, ніж спеку. А ось як дотримуватись температурного режиму? Можливо, порадите, як створити комфортний теплообмін для тваринки? Потрібно стежити, щоб завжди була вода. Поїти постійно. Якщо ви бачите, що спека, потрібно побільше давати води. І якщо вже занадто велика спека, то змочувати животик і лапки. Ви сказали, що годувати перед поїздкою не слід, або, можливо, давати меншу порцію. А ось під час поїздки, якщо це коротка, то зрозуміло, що не варто годувати. А якщо це довга поїздка впродовж декількох годин, чи варто годувати тваринку і чим? Ну, якщо ви цілий день не погодуєте песика, то він не вмре один раз. Деякі господарі взагалі один раз на день годують свого домашнього ось такого красунчика.
Але якщо вже декілька днів, то, звичайно, тварину годувати потрібно. Якщо мандруєте потягом чи, ну, чи автомобілем, але далека дорога, то, звичайно, ну, взагалі-то ми годуємо кашею, я варю кашу, якісь там домішую сирок або м'ясце, щось таке смачненьке, ласеньке. Але в дорогу беремо або корм, або сухарі, звичайнісінькі сухарі, якщо залишається скоринка хліба, засушуємо її на сонечку, і потім треба залити або сироваткою, або кефірчиком. І якщо корм, то також радять корм розмочувати, бо в спеку і так собаці жарко і спекотно, і перетравлювати цей сухий корм їй важко. І замочити корми, щоб собака завжди мала багато з собою води. А щодо санітарних зупинок, я думаю, що на практиці ви вже знаєте, чи можливо їх робити більш частіше, ніж у звичайний день, чи можливо все має йти за графіком? Ну, уважний господар бачить, як кожна мама знає, коли треба дитинку висадити на горщик, так і господарі знають, вона попроситься, вона дасть, ну, якщо це не цуценятко, а вже доросла тваринка, то вона дасть знати. Щодо комфорту... Почне вовтузитись, ну, якось підкаже. Щодо комфортного перевезення, наскільки важливо дивитися, де знаходиться тваринка, чи можливо можна її залишити на задньому сидінні і дозволити відчувати себе справжньою королевою? Ну, наша на задньому сидінні відшукує якусь смокоту, і потім ми, коли приїжджаємо на місце призначення, цю смокоту вже не знаходимо. Тому без уваги, звичайно, домашнього улюбленця залишати не варто. І взагалі-то, за всіма правилами, варто перевозити у спеціальних клітках чи контейнерах. А щодо того, коли вже приїхали і знаходитесь або у номері готелі, або на туристичній базі? Не кожна туристична база і не кожен готель приймає із собаками. Угу. Тому коли ви виїжджаєте, коли бронюєте місце, обов'язково варто дізнатися, чи буде місце для вашого домашнього улюбленця, чи приймуть господарі, чи є за правилами така можливість. А ось наскільки тяжко тваринка звикає до нового місця? Тому що як мінімум тиждень або вихідні необхідно буде провести у новій обстановці. У кожної дитини, у кожної тварини свій характер. І є більш, ну, всі собаки, нормальні собаки прив'язані до своїх господарів, але є такі навчені собаки, що сказав лежать, і вона буде лежати і чекати стільки, скільки потрібно. Є більш емоційні. Наша скавчала, коли ми їхали там на море, бо на морі їй було спекотно, і ми її з собою на пляж не брали, залишали в номері. Але вона дуже скавчала, і ми потім знайшли місце у затінку їй було спокійно, а у кімнаті їй було сумно. Ось про це хотілося б детальніше, щодо того, як на морі. Зараз усі поїдуть на море, залишати тваринку одну дійсно ніхто не хоче. Як створити затишок? Її варто посадити просто під парасольку чи дивитися за тим, щоб собачка не перегрілася? Ну от я хочу почати навіть не з комфорту для собаки, а з комфорту для інших відпочивальників. Для оточуючих. Для оточуючих. Так, якщо ви їдете з ротвейлером чи з бійцівською собакою на загальний пляж, брати таку тварину абсолютно не те, що не варто, а навіть і заборонено. І з маленькими чихуашками, і ми із своєю ходимо на пляж, але вона навчена, вона охороняє нашу маленьку територію і сидить і охороняє нашу парасольку. Нікого туди не пускає, ми йдемо купатися, вона сидить на місці і не линдає по всьому пляжу. І, звичайно, ну, я знаю, що вона не кинеться. І ми відпочиваємо, ну, там, де ми відпочиваємо, там ті люди вже також її знають і не переживають. Але якщо ви не впевнені у своєму собаці, у його характері, обов'язково в громадських місцях потрібно намордник, ну, всі правила, перебування з собаками у громадському місці, на повідку із намордником, дивитися, не відпускати. І краще на загальні пляжі, звичайно, не брати, щоб не створювати незручностей іншим відпочивальникам. Люди приїжджають з дітьми, приїжджають відпочивати, залишають речі. Це тварина все ж таки, і на неї, ну, все одно якийсь дикий ген у ній, якщо я не знаю, як це правильно сказати, все одно це, власне, це тварина.
Інколи людей не можемо передбачити, правда, то за тварину поручитися. Хоча, звісно, часто думаєш про те, що собака набагато розумніша за багатьох людей. Галино, у вас і у вашого домашнього улюбленця, у Джесі, дійсно вже великий досвід по сумісному відпочинку. Що ви можете порадити нашим телеглядачам? Чи варто брати тваринку з собою у подорож? І, можливо, вже трошки узагальнюючи декілька порад про те, на що варто звернути увагу? Якщо у вас немає можливості взяти домашнього улюбленця у подорож з собою, то про це також варто потурбуватися, заздалегідь знайти якусь родину чи людину для перетримки, де ви могли б його домашнього улюбленця залишити. І спокійно мандрувати, і спокійним серцем, а ваш домашній улюбленець буде вас з нетерпінням чекати вдома. Але якщо ви і ваш песик мандрівники по духу, так, і любите далеку дорогу, чи не дуже далеку, любите простір, то, звичайно, для тварини і повітряні ванни, і водні процедури – це тільки закалювання, і прогулянки морські – це, звісно, благотворно вплине на здоров'я вашого домашнього улюбленця і на психологічну атмосферу вашої родини. Це беззаперечно. Ви будете приділяти увагу своєму улюбленцю, і він також вам подарує чимало приємних хвилин, на які, власне, немає часу у звичайній рутинній робочій дні. Дякуємо вам, Галино, дякуємо вашому улюбленцю, вашій, можна сказати, вже подружці вашої родини, Джесі. Давай повернемося до глядачів. Перед... Покажи глядачам, яка ти красунька, яка ти слухняна. Красунечка. Дякуємо. Дякую вам, бажаємо вам гарного відпочинку, сумісного відпочинку. І думаємо, що цього літа ваша подорож дійсно буде на усі 100% позитивною.